Майже 60 гривень – стільки сьогодні коштує літр 95-го на дніпровських заправках. А ціна на автогаз дійшла вже до 35. Владислав – водій, працює кур'єром. Чоловік їздить і на газі, і на бензині. Розповідає, останнім часом ціни відчутно зросли. Тому доводиться їздити по старій ціні. Але з цінами на паливо теперішніми доводиться їздити майже в нуль собі. Спочатку газ був по 23, дуже довго, було нормально, а потім оп, і він вже майже по 35. Трішки не дуже зручно. Ціни на пальне зростатимуть. Бензин та дизель – до 62 гривень, а газ – до 42. І це до кінця року. У цьому впевнений дніпровський експерт Михайло Тонконогий. Через певну інфляцію, яка, на жаль, через війну має місце, і через здорожчання ресурсів у виробників, і через здорожчання технологій, через здорожчання логістики, через підвищення заробітних плат в галузі, дуже багато чинників на це впливають, але ми маємо усвідомлювати, що воно дорожчає зараз і буде дорожчати ще. Та національні експерти не погоджуються. Кажуть, здорожчання бензину може бути тимчасовим. Прогноз дуже позитивний, оскільки останнім часом спостерігаємо падіння світових цін на нафту та нафтопродукти. І бачимо, що зараз прогресує зниження цін в оптовому сегменті ринку. І я думаю, що протягом найближчого тижня, 10 днів, ми побачимо досить масове падіння цін на заправних станціях. Це підтверджують і у Національному банку України. З наступного року ціни на пальне стабілізуються завдяки поступовому зниженню світових цін на нафту. Що ж стосується автогазу, ситуація з ним складніша, каже національний експерт Сергій Куюн. Я думаю, що всі помітили, наскільки він здорожчав останнім часом. Це відбулося через те, що польські страйкарі, перевізники блокують кордон. Польський кордон для нас дуже важливий, оскільки 30% імпорту скрапленого газу заїжджає автомобілями саме через цю ділянку нашого кордону. Хоча ціна кусається, водій Владислав продовжить заправляти свою автівку газом чи бензином, але все одно сподівається на більш оптимістичний сценарій. Андрій Незнаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».